Доброго ранку. 7:30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. 55 викликів надійшло на службу 102 за ніч в обласному центрі. Виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, у більшості містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. В Хмельницькому за ніч поліцейські виявили 4 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. Порушень правил дорожнього руху в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрій-Знам'янка за ніч патрульні зафіксували 47 випадків. Це непристібнені ремені пасивної безпеки, неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, невиконання вимог дорожніх знаків. 6 дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 2 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. Працівники Старокостянтинівської райлікарні сьогодні перекриватимуть дорогу на в'їзді в Старокостянтинів. Голова Старокостянтинівської районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрій Сторожук розповів, мітингувальники вимагають скасування районною радою рішення призначити виконуючого обов'язки директора закладу Олену Фурсову. За словами Юрія Сторожука, на акцію зберуться близько сотні працівників райлікарні і про її проведення повідомили поліцію. Саме перекриття заплановано на 15-ту годину. Нагадаю, вчора працівники лікарні подали позов до суду, аби рішення про призначення виконуючого обов'язки визнали незаконним. Квест-змагання до 102-ї річниці «Бою під Крутами» відбудеться у Хмельницькому. Про це розповів директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. За його словами, учасники квесту змагатимуться в спортивному орієнтуванні. Захід заплановано на 12-ту годину в Хмельницькому парку Чекмана. У парку Чехмана о 12:00 відбудеться масштабні квест-змагання молодіжного характеру, які будуть поділятися на 3 частини. Перше – це орієнтування по місцевості, друге – це збирання-розбирання автомата Калашникова, а третє – це стрільба. Кожна бажаюча молода людина, старшокласник або студент може зібрати команду з 3 людей та зареєструватися. Реєстрація буде проходити коло літнього кінотеатру в парку Чехмана. На всіх бажаючих, всіх присутніх, на людей, які на молодь, яка прийде не тільки приймати участь, але й в якості глядачів, будуть мати можливість відвідати смачного куліша, козацьких страв. Це все є безкоштовно. Відкритий молодіжний простір планують створити цього року в порожньому зараз народному домі в мікрорайоні Гречани. Ініціатори – працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає автор ідеї Павло Громніцький. За його словами, проєкт він подав на розгляд культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом». І БУР його схвалив. У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як реалізовувати проєкт та працювати з волонтерами. Нагадаю, учасники програми «Будуємо Україну разом» з волонтерами допомагають відбудовувати занедбані об'єкти, використовуючи свою техніку та мотивуючи й залучаючи до справи місцевих жителів. Тож створювати в Народному домі молодіжний простір можуть всі бажаючі. Павло Громніцький каже, реалізація проєктів БУРу розпочинається в травні і триває до вересня. З його слів, до координаторів програми надійшло 97 заявок з України. Після 3 етапів відбору у фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких і Хмельницький. З 1 лютого розпочинається навчальний процес у філії Хмельницької дитячої школи «Мистецтв» у мікрорайоні Дубове. Функціонуватиме філія на базі навчально-виховного комплексу номер 2. Тут працюватимуть музичне, хореографічне, театральне та образотворче відділення. Заступниця директора з навчальної роботи школи «Мистецтв» Олена Дудар розповідає, з 1 лютого у філії розпочинається навчальний процес у відділеннях образотворчого та театрального мистецтва і народної хореографії. Написано понад 150 заяв від батьків, і вже ці діти після прослуховування можуть приступати до освітнього процесу. Розпочався процес в січні, а повноцінний навчальний рік вже буде з 1 вересня. За словами Олени Дудар, відкриття філії школи мистецтв посеред навчального року зумовлено фінансовими чинниками. Фінансовими роками живуть економісти, скажімо, ті люди, які приймають певні рішення про відкриття тих чи інших навчальних закладів. Школа мистецтв, яка зараз на даний момент вже має 28-літню історію, так само почала свою роботу з 1 січня 1991 року. За мить в ефірі «ЮА Поділля. Твій ранок» ми з вами зустрічаємося рівно о 8:00.